Леонід Макарович, я щиро вдячний вам за те, що ви сьогодні до нас завітали. Я дуже хвилююся, це буває рідко, але я настільки вас поважаю, як особистість, як людину, як першого президента нашої держави, що, напевно, це якось буде сьогодні помітно. Леоніде Макаровичу, я вважаю, що нещодавно ви вчилися в університеті, напевно, буквально вчора одружилися, вчора були на цілині, аж ось пару днів і вже 70. І що життя так промайнуло, а що ви відчуваєте зараз в ці дні? Ну, власне, це вже підсумок. Вже підсумок. Причому серйозний підсумок, неформальний. Тому що життя склалося так, що на мою долю випали непрості дні, але щасливі. Тому що я не хочу перераховувати всю свою, все своє життя, всі етапи свого життя, але один етап – прийняти на руки нову державу, вже цього достатньо, щоб бути щасливим. Я буду ще більше щасливим, коли доживу до того, що й люди будуть щасливі. Багаті, заможні, щасливі. А відчуття, ну, я навіть не можу сказати, що я відчуваю, що щось змінилося, скажімо, за ці останні, я не буду брати далекий час, а цей час, який вже після 60-ти. Відверто скажу, я не відчуваю якоїсь, скажімо, такої серйозних змін в здоров'ї, в чомусь, цей відтінок 10 років, від 60 до 70. Тому що там в людини, от я на своєму прикладі, етапи до 40, від 40 до 50, від 50 до 60 і вже далі. От як склалися ці роки для мене. В особистому плані я вважаю, що вони прийшли для мене і цікаво, і щасливо. Тому що в ці роки мої онуки стали дорослими. Андрій навіть одружився вже. От це онук мій. Марійка вже доросла дівчина, і 15 років. На моїх очах з малесеньких вони стали дорослими. Син став змужнів, невістка, дружина ще працює. Тобто і літа йдуть, і ці літа проходять для мене спокійно, особисто. Якщо брати політичний план життя, то він не є спокійним, на жаль. Але знову ж таки, перспектива відкривається для України. Я ось нещодавно повернувся з Великої Британії, там в Оксфорді читав лекцію і відвідав два банки, величезних банків в Лондоні. І в кожному з них, а це люди, які відслідковують фінансові потоки, економічні, політичні, я був вражений, приємно, що вони говорили приблизно одне й те ж. Україна врешті-решт вже вийшла з того кризового піке. І що і темпи зростання, і проблеми, які були, вирішуються вже сьогодні, об'єктивні чинники почали працювати на Україну. Є проблеми суб'єктивного плану, але вони завжди є і будуть. Тобто Україна переступила через той найважчий час, і хотілося б побачити її справді вже не на початку цієї дороги, а десь на такому відтінку дороги, коли проблем важких буде менше, а проблем перспективних буде більше. Леоніде Макаровичу, ми бачили і бачимо різних керівників своїх держав. І кривавих тиранів, і диктаторів, і людей, як то кажуть, ніяких.
Але такої толерантної людини, як ви, такого демократа, я особисто, мабуть, не бачив. Я ніколи, я не можу навіть збагнути, що це було, але коли до Києва приїхав Євген Євтушенко, і ми домовилися, що ви прийдете теж, був Віталій Коротич, я Євтушенку сказав, що зараз прийде Леонід Макарович. І він людина емоційна, він сказав, а я не хочу з ним зустрічатися. Я кажу, як? Це ж наш президент перший, а він розвалив Радянський Союз. Я кажу, це неможливо, він вже до нас їде. Добре, але нехай мені скаже, чому він розвалив Радянський Союз. Ну, думаю, хай буде, як буде. Він приїхав, сів напроти вас, отак, підпер рукою, і сказав, ну, а тепер скажіть мені, чому ви розвалили Радянський Союз? І ви годину йому розповідали усе в деталях. Я не можу уявити на вашому місці якогось іншого керівника такої держави, як Україна, щоб він поету, навіть такому, як Євтушенко, міг таке розповідати. Чому ви це робили? Ну, знаєте, я хочу, щоб люди збагнули, що було тоді і що є зараз. І збагнули не на тлі того, що якщо зараз в чомусь погано, то не можна говорити про минуле також погано. Мовляв, тоді було краще. Я пам'ятаю, сказав одне. Держава, яка вбиває віру, яка руйнує храми, яка забороняє церкву, держава, яка робить все, щоб люди на найбагатшій в світі землі вмирали з голоду, яка руйнує духовність і втручається в справи інших і хоче, щоб всі жили за вимірами тої держави, яка не є зразком. Уже цього достатньо, щоб сказати, така держава не має права на життя, не має права на існування. Так, ми живемо важко, але ми йдемо іншою дорогою. Це дорога, яка веде до демократії. Ми зараз не можемо сказати, що в нас вже панують демократичні, скажімо, засади скрізь і усьому. Ну, не можемо, це ж правда. Але ми йдемо дорогою до цього. І система створюється така, що ця дорога буде обов'язковою навіть для тих керівників, які в своїй душі не є демократичними. Тому що система буде такою, яка буде вимушувати їх діяти саме так, як потрібно. І для мене є дуже важливим створення системи. Ми ще часто віримо в доброго керівника, доброго царя колись вірили, чудового президента. Якщо система буде недемократичною, то будь-який керівник зміниться з демократа на тирана. Я ще в молодості вичитав дуже важливу для себе цитату, яку я ніколи не забуваю, Софокла. Він сказав, то не держава, де править один. Все. Цим все сказано. Навіть якщо б, умовно, Янгел правив державою, він поступово перетвориться в іншу істоту. Це тоді, коли система антидемократична. Ось що для мене є і сьогодні найважливішим. Зробити все, щоб в Україні демократична система стала реальністю. Сьогодні, на жаль, такої системи ще... І була незмінною. Незмінною. Так. Такої системи, на жаль, ще сьогодні немає. І ми від цього страждаємо. Ми можемо, ну, скажімо, робити застереження комусь, когось підтримувати, когось засуджувати, називати режимом, будь-як. Але вина в цьому, звичайно, є тої людини, яка, або тих людей, які при владі. Але найбільша вина – це недемократична система. От її потрібно створити. Ми маємо Конституцію, ми маємо досвід 13-річної історії.
ми маємо багато чого, чого не мали і про що не знали. Зараз маємо і знаємо. Тепер треба воля, мудрість для того, щоб те, що ми вже знаємо, перетворити в конкретні формули, в конкретні статті, конкретні закони і зробити все, щоб кожен, хто порушує ці закони, відповідав, або залишався поза владою. Тобто, тому що найбільше горе, коли закони порушує влада. Загалом, будь-яка людина, яка порушує закони, вона заважає іншим жити і працювати. Вона є предметом особливої уваги. Але коли влада порушує, то від цього страждають уже мільйони. За мной Майдан, за мной Крещатик, главная улица Киева, столицы независимой Украины, которая воюет за свободу с путинской фашистской Россией. Все самые свежие новости Украины и мира, а еще профессионализм, патриотизм и совесть. Телеграм-канал Дмитрий Гордон. Вы еще не с нами? Немедленно подпишитесь и будете знать все. Останні роки, дивлячись на те, що відбувається в Росії, я подумки багато разів дякував вам за те, що ви вивели Україну з СРСР. Колись, кілька років тому, Горбачов сказав мені, що в Чечні загинуло 150 тисяч росіян, тобто і мирного населення, і так, вояків. Я ще раз подумав, Боже, яке щастя, що ми не в СРСР. Ви про це думали останніми роками? Дуже багато думав. Я, знаєте, коли я, мене повернули до цього не просто обличчям, а душею і серцем. Я ще був головою Верховної Ради, і мені помічник приходить, каже: Леоніде Макаровичу, там на перед Верховною Радою зібрались сотні жінок, матері солдатів. І вони хочуть обов'язково з нами зустрітися. Ви вийшли до них? Я прийшов до них. Я подивився на цю красу, яка стояла. Це молоді матері, сини яких служать у війську радянському. Одне єдине запитання, Леоніде Макаровичу, зробіть все для того, щоб наші сини повернулися з гарячих точок. Щоб ми зустрічали живих синів, а не труни. Я настільки це мене вразило, коли стоїть не одна людина, а на Майдані величезна кількість людей, дехто плаче з них. Я перед ними тоді сказав: я вам обіцяю, я зроблю все. Це ще був Радянський Союз. І коли ми почали міркувати навколо того, як далі жити, і чи можемо ми то з Афганістану, то ще від когось зустрічати труни наших синів, наших хлопців, я подумав, ця система, яка є, вона іншою бути не може. Адже в мене були спочатку досить такі, ну, міркування менш глибокі. Ну, я думав, що ми можемо, скажімо, можна змінити, так? Да, демократизувати нашу комуністичну партію, коли я був в Центральному комітеті. Я думав, що ми можемо справді від цієї федерації, яка умовно називалася федерацією, перейти до конфедерації з більшими правами, з більшими можливостями регіонів, республік і так далі. Але коли я побув на цих зустрічах в Москві, в тому числі в Новогорьово, і побачив оточення Горбачова, тому що справді він був серед них найбільш демократичною людиною, так відверто. Воно його тягнуло. Правда? Але це оточення, воно не давало йому піднятися, воно весь час його тягнуло назад, воно весь час йому доводило, що тільки Радянський Союз, що тільки централізована влада можуть забезпечити спокій і багатство, і життя держави. Попри реальні факти, я тоді зробив висновок, що ми в цій системі нічого не зможемо
зробити. Треба міняти систему. Але років 20 тому здавалося, що ця імперія на віки, правда? І зламати її було, ну, не те, що неможливо, подумати про це було неможливо. Коли ви опинилися вже з пензлем в руках, і вам в Біловезькій пущі, і вам вже треба було підписувати цей історичний акт, а що це таке, це розламати імперію таку, яка здавалася на віки, що ви відчували? Не тремтіла рука? Знаєте, от коли робиш якусь дуже велику справу, це я з власного досвіду кажу, коли підписуєш документ менш важливий, думаєш про деталі цього документу. От як там, які будуть можливості економічні, там, хто чи виграє, чи постраждає. А коли підписується історичний документ, безумовно, от такої якогось страху перед тим немає. Тому що до цього підійшов. Підійшов, починаючи свого життя в селі, з дідом, з батьками, від церкви, від заборон, які бачив на своєму житті, від розстрілів і вбивств на власні очі бачив. Я вже пізніше, але цей факт я мушу сказати, він є для мене, ну, визначальним. У мого діда три сини. Мій батько Макар старший, Сидір і Митрофан. Митрофан в 41-му році був призваний до радянського війська, ще перед початком світової війни. І служив в арт-частині Куйбишевської області. Ну, він один в казармі був серед солдат Західної України. Тим більше народився за Польщі. І коли він про це сказав, до нього був особливий інтерес. І його розпитували, як ви жили в Польщі. Ну, він казав, що як жили. Непогано. Ну, як жили, каже. Землі було мало, але я, каже, ходив на роботу і за день міг заробити два злотих. А що можна було купити за два злоти? Два пуди хліба пшениці. Це ще 32 кілограми. А в колгоспу тоді нічого не платили. Практично нічого. А як польська армія? Ну, ходила там, одягалася, зброя була не така досконала, але ходили в суконному одязі і сукна. Тобто... Жили. Жили. І так далі, і так далі. Батько, дід йому присилає листа. Цей лист є в мене. І каже, синку, служи, добре, не зганьби нас. А дід був учасником Брусіловського прориву і мав царські нагороди, тобто його батько. І він це розказував. На нього донесли, що він займається антирадянською пропагандою. Миттєво, так? Контрреволюціон. Трійка зібралася, послухали, засудили на 10 років з трьома роками ще відбування якихось там відповідальних якихось дій, без права переселення на батьківщину. А потім на станції розстріляли. І вже, коли я став президентом, мені Євгеній Кирилович Марчук підняв архів. Серед архів знайшов особисту справу. Вона у мене є. Я кажу, якщо за ті слова, які він сказав. Людину без суду фактично, трибунал складається з трійки, розстрілюють, а пишуть батькам, що пропав безвісті. То навіщо така країна потрібна? Хіба може така країна існувати, жити, і люди в ній можуть жити? Це вирок системи. І я сьогодні, коли на трибуну Верховної Ради виходить хтось із прихильників минулого, і починає говорити, що це краще було, що то була держава, яка турбувалася про людей. Переді мною стоїть справа Митрофана. І мені так хочеться взяти колись цю справу, вийти на трибуну
і показати їй, ось сказати, за що та система знищила мого рідного дядька. Але аби це був один таких мільйони. А Голодомор? І Голодомор, і все. Тому я коли підписував це, Беловізьку угоду, я підійшов до цього, підійшов всім своїм життям. Я знав, що іншого бути не може, що це єдиний шанс для України, українського народу, наших людей вийти із того пекла, а то було пекло, просто пекло, вийти і почати збудувати свою державу. Але я вірив і вірю сьогодні, що ми цю дорогу пройдемо. Тому, коли я ставив свій підпис, я його ставив з переконанням. І в мене не було ніякого абсолютно страху. Тому що я знав, іншого варіанту вибору бути нема. Не може. Тому що якщо ми не зробимо це сьогодні... Не зробимо ніколи. Не зробимо ніколи, або це зробиться через велику кров. Тому що система довго ця існувати не може. Почалися незворотні процеси. Перебудова, демократизація, гласність. У нас в Україні рух, там десь фронти пішли. Все це неминуче призведе до якогось вибуху. Але система буде захищатись, як завжди. І цей захист буде прокладений тілами мертвих людей. Завалить система. Під завалами загинуть мільйони. І тому я знав, це треба зробити саме зараз. Ви ризикували тоді власним життям? Як ви вважаєте? Коли підписували? Звичайно, звичайно. Я не тільки я про це знав. Тому що коли ми підписали, Борис Миколайович Єльцин зустрівся зі мною, каже: Леоніде Макаровичу, нам потрібно якомога швидше залишати Біловізьку пущу. Я кажу, що є сигнали. Я зразу кажу, звідси їду на аеродром і раджу вам. Ми сіли в літак, не повідомивши аеропорту призначення. Ми летіли, знали, що літак летить на Київ, знали пілоти, але деталі, куди ми, це такого загалом це не було. Тому що були застереження певні. Друзья, в том числе благодаря интернет-магазину Гордон Шоп, мы уже закупили для фронта около 100 дронов DJI Mavic 3 Fly More Combo, которые уже крушат и громят русских фашистов. Интернет-магазин Гордон Шоп – это все связанное со мной. И мои книжки, и конфеты «Птичье молоко Гордон в шоколаде», и носки, и зефир Гордон, и черный шоколад – и вот такие кружки, и вот такие шарфики «Береги кадык», и даже вот такие подушки. Много чего, что связано со мной. Приходите в Гордон Шоп, покупайте мой мерч и приближайте победу Украины. Те, чому ви підписували Біловезький акт, зрозуміло, цілком зрозуміло. А от Єльцин мені казав Бурбуліс, що саме ви наштовхнули Єльцина на підписання цього акту, тому що він вагався. Але в нього проскочила така фраза, за словами Бурбуліса, що «Аж то, говорить, пора з цим горбатим кончать». Це було чи ні? Значить, було так. Коли ми вранці сіли за стіл переговорів, тобто спочатку ми коли сіли за стіл, документу у нас навіть проєкту не було ніякого. Просто збиралися. Тобто сіли за стіл. Угу. Немає нічого. Тобто, звичайно, коли сідають за стіл на такому рівні, є помічники якісь документи, готують, які потрібно розглядати. У нас нічого не було. Спочатку була така розмінка. Борис Миколаївич звертається до мене. Леонід Макарович, Горбачов просив мені передати вам наступне. Чи підпишете ви союзний договір, якщо до нього будуть внесені ті зміни, які ви запропонуєте? Це правда, Горбачов мені це ж казав. Так.
Я абсолютно відверто сказав, Борис Миколаївич, аби це було 2 місяці назад, я б сказав, я вивчу, пораджусь і дам відповідь. Такий відповідь на таке запитання дати зараз – це важко, це треба вивчити. Але в даному разі для мене відповідь є. 1 грудня мене обрали президентом. І проголосували за незалежність. Тобто я президент обраний незалежної України. Скажіть мені, будь ласка, аби для вас сталося таке. Російський народ голосує за незалежність Росії, вас обирають, а вам потім кажуть, підпишіть союзний договір, що вже незалежної України не буде. Що б ви зробили? Ну, так я скажу. Тобто відповіді не було, але його обличчя дало зрозуміти, що він також би ніколи не підписав. І я кажу, не можу зробити по-іншому. Або мені треба приїхати в Київ і сказати, шановні громадяни, вийти на телебачення, я зрадив вас. Я підписав союзний договір, але я людина чесна, я складаю себе президентські повноваження. Я не можу. Все понятно, сказав Борис Миколаївич. І тоді почали думати, щось треба готувати. Вже з деклараціями не обійдеться. Треба документ готувати. Документу, проєкту немає. Є якісь такі маленькі папірці, на яких хтось писав, я писав собі, це моє було. Я навіть ні з ким не радився, тому що це ж не було предмету поради. Хто буде писати? Я кажу, я маю досвід. Неабиякий досвід. Да, давайте я почну. І оцей перший пункт угоди, що Радянський Союз як геополітична система, як суб'єкт міжнародного права перестає існувати, я написав страшна своєю фраза. Рукою. Оце початок. Оце було найважче. Це зрозуміло, перестає існувати. Тобто немає вже. І ми, як спадкоємці, а чого саме ми? Тому що союзний договір 22-го року був підписаний перш за все Росія, Україна і Білорусь. Там ще закавказькі були. Тоді Закавказька республіка була. Значить, ми цю фразу, коли написали, цей пункт, далі пішло дуже легко. Це треба було пережити, осмислити, зрозуміти, що за цим буде. Це імперія справді, ви правильно кажете, Дмитро, що кажете, що ще ж наймогутніша, найстрашніша імперія, на таку імперію, яка мала 5 мільйонів війська. Я вже не кажу про МВД, КДБ і інші. Пронизане все було. Все пронизане. Так. Партія 19 мільйонів. Хоч вона вже і підсіла трохи. Підсіла, так. Вона вже не була така сильна. Але вона... Були люди. Існувала. Були люди. Партія як така. Були переконані люди, які готові були діяти дуже рішуче на захист. Так Єльцин справді сказав, так? Єльцин... Пора з цим Горбатим. Коли він... Як він сказав? Я кажу, Борис Миколаївич, врешті-решт, давайте так. Ви не вважаєте, що це не потрібно? Ну що ж, я поїду. Але я поїду в Київ, і я там буду, як і є, президентом. А ви поїдете в Москву. І у вас буде 2 президенти. От тоді він сказав цю фразу. Ви зустрічалися з Єльциним після його відставки? Ні. По телефону. Він був в Криму. От я йому передавав. Це було десь 2 роки назад. Ну, а от він був в Карпатах нещодавно. Я знаю, але я не спілкувався з ним. Ви не бачите, навіть по телебаченню якісь метаморфози з ним відбулися. Він став набагато краще виглядати. Мені просто приємно було слідкувати за його розмовою. Це логічно, послідовно. Інший Єльцин, правда? Інший Єльцин, інша мова, інші акценти, інші очі у людини. Це просто... він вразив мене своїм і приємно, що приємна теж це позиція.
Він сказав, він вірить у те, що президенти домовляться і по Тузлі, і по інших. Тобто він стоїть сьогодні на позиції, що і Росія, і Україна мають бути самостійними, незалежними, суверенними державами. Але між ними мають бути нормальні, побудовані на законах, на договорах стосунки. І це буде найважливіше і для Росії, і для України. Люди з компетентних органів, які були наближені до російського президента Єльцина, сказали мені, що раніше, коли Єльцин був при владі, його навіть травили, підсипали йому щось. А коли він вже пішов, перестали підсипати, і він так добре виглядає. Ви згодні з цим? Як можливо, ну, бачите, вся історія, читаємо історію Великої Британії, читаємо історію суцільне підсипання Франції, то підсипали постійно. Тому сказати, що так, що треба свідчення, документи. Сказати, що ні, я не можу так Але сказати. Схоже, так? Але якщо говорити про, ну, скажімо, його нинішнє здоров'я, а все ж таки літа вже, як співають українські пісні, на осінь так. повернув, так. то не здавалося... Навіть на зиму, я б сказав. На зиму вже. Здавалося б, вже інша повинна бути філософія життя і фізичний стан інший. А він поліпшується в нього, значить... По-перше, є сили і запас фізичної, фізичних можливостей. Це дали батьки. А друге, ніхто не заважає жити. І третє, харчується, мабуть, в родині. Добре, мабуть, добре. Добре і в родині. Ви знаєте, люди, які працювали з Єльциним, казали мені, що він має ну, таке здоров'я, що міг колись, ще нещодавно, підняти дві пляшки горілки, лягти спати десь 2-3 години ночі, потім прокинутися о 6 ранку і ще всіх позвати грати в волейбол. Це правда? Це було. Я ну, бачив його в різних, скажімо, епостасі і на засіданнях. Але я пам'ятаю Єльцина, коли він був першим секретарем Свердловської обкому партії. Тоді змагання соціалістичні були. І українська делегація їхала тоді. До Свердловська. Туди. Ну, він мене не пам'ятає, я тоді був просто не стільки членом делегації, скільки по обслуговуванню делегації. Тобто людина, яка не була помітною. Але за столом ми сиділи. Ну, рівних не було? Та, ну про що говорити. Це просто, я тоді так для себе подумав, для себе, аби я стільки зміг, я б вже вранці не встав. Тобто мені потрібно було викликати швидку допомогу. За мною Майдан. За мною Хрещатик. Главная улица Киева, столицы независимой Украины, которая воюет за свободу с путинской фашистской Россией. Все самые свежие новости Украины и мира, а еще профессионализм, патриотизм и совесть. Телеграм-канал Дмитрий Гордон. Вы еще не с нами? Немедленно подпишитесь и будете знать все. Сьогодні ми дивимося на те, як прощаються із владою діячі, керівники різних країн. По-всякому. І красиво, і не зовсім. І я завжди пам'ятаю, як розпрощалися із владою ви. Це був перший, на мій погляд, прецедент на території СНД, будемо так казати, але і в Європі теж, коли людина, що є президентом, раптом погоджується на дострокові вибори, програє їх з гідністю і з гідністю передає своєму наступнику владу. Як на душі воно тоді було у вас, коли ви передавали цю владу? Чи не жалкували за тим, що, може, не треба було йти на ці дострокові вибори? Ну, в житті бувають різні ситуації, і сказати, що кожен день, і кожен рік, і кожну годину ти думаєш, і аналізуєш важливу для свого життя подію однозначно, це було б неправильно. Коли якісь події в Україні приємні, я
спокійно кажу, що правильно, діла йдуть добре. Коли погано, або дуже погано. Я б зробив не так. Я б зробив не так, по-перше, і я думаю, а чи треба було достроково йти на вибори? Яких подій більше? Подій, вони десь так балансують. Вони балансують. Але є одна річ, яку я для себе і для, ну, для тих, хто нас почує, хочу сказати. По-перше, я з самого початку знав, що президента обирають. Він не є спадкоємцем просто царської чи королівської сім'ї влади. І обирають. А раз обирають, то можуть і обрати, і не обрати. Це для цього потрібно бути спокійним. Друге. Посада президента не є вічною за будь-яких розкладів сил. І вона не є найважливішою в його житті. Найважливішим є вічність. Це ви так вважаєте. Багато президентів вважають інакше. І третє. Президент може в свій час президентства мати велике задоволення. Він може смакувати силу влади. Він може мати насолоду від того, що до нього приходять з поклонами. Щоб згинаються і перегинаються. Він може мати насолоду від свого життя особистого, але він має подумати, як будуть жити діти і онуки. Чи їм не буде соромно за його таке життя? Оце є найважливіше. Вічність там, яка піде через дітей, через онуків, правнуків. І вони із покоління в покоління будуть або мати добру згадку і повагу людей до діда чи до батька, або будуть соромитись цього. Цього не потрібно забувати. Ви сказали, згинаються і пригинаються. Ну, в нас дуже низька в Україні політична культура, і ви про це неодноразово казали. Багато людей згиналися перед вами, багато пригиналися. Що це звичайно, було? Але оточення, яке ще зараз, ну, можна, скажімо, можна зателефонувати, скажімо, Валентину Симоненко, який працював у мене радником, і запитати його, чи він, ну, скажімо, згинався, і чи я мав насолоду від того, коли приходили і згиналися, і чи я не говорив людям, ви повинні говорити все, що ви вважаєте за потрібне, а я зроблю те, що я вважаю за потрібне. Я президент, я приймаю рішення. Але ви не повинні аналізувати мій настрій і мої, скажімо, уподобання, або знати попередньо, що я вже прийняв рішення. І ви будете в один голос говорити те саме, про що вже я прийняв рішення, і таким чином створювати думку, що це загальна думка. Ні, кажу, ви говорите те, що ви думаєте. А я сам прийму рішення. Тобто, якщо навіть і були такі спроби, ну я ж, ну таких відвертих, принизливих, рабських, не було. Не було. Люди знали, що я цього не сприймаю. Я просто ненавиджу цього. І зараз я так. Я хочу, щоб люди заходять, щоб ми щиро говорили, щоб ми... Я не провожу лінії, що це президент, який все знає, і це людина, яка прийшла навчитись мудрості у президента. Тоді нема чого ходити. Тоді та людина, яка в кріслі президента, вона нічого від людей не бере для себе. Вона випромінює, вона так думає, мудрість, досвід і все, що каже, всі повинні нотувати і негайно бігти виконувати. Ну, це не демократія. Демократія – це коли можна сказати будь-кому, будь-що, а для того, щоб це сказати, достатньо багата українська мова, щоб сказати це в пристойній формі, яка не образить людину, а навпаки, звеличить його тим, що до нього ставляться, як до нормальної людини. Є люди, які служать державі, і є люди, які служать президенту особисто. Яких в вашому оточенні було більше? В моєму оточенні було більше, які служать президенту. На жаль. На жаль. І я думаю, що зараз теж абсолютно саме. Те ж саме.
поки не прийде нове покоління. Ви розумієте? 340 років в системі влади, де править цар або генсек. І де забороняється мати свою думку. І що все, що навколо, це так собі. А головне, це, що є перший секретар. І якщо його око впаде на тебе через твої дії, які йому будуть імпонувати, то це вже твоя доля вирішена. Не впаде, не вирішена. А те, що ти турбуєшся там про когось далеко, тих не видно. Ось він. Так і зараз. Коли прийде нове покоління людей. От я дивлюсь на свою родину. От син йому 43 роки. Андрій, онук, 22. Марія, 15. Марійка вже пішла в школу, коли букваря з кучерявим Володією Леніним не було. І вона не знає, що це. Андрій ще бачив його. Олександр, мій син, він вчився ще за тих часів. І в школі, в університеті. От вони по-різному. Вони різні люди. В них, якщо брати вже, ну, скажімо, Андрія, Марійка, в них зовсім відсутній якийсь, скажімо, ну, страх перед тим, що ти скажеш щось людині, яка при владі або старша. Він навіть не думає про це. Він каже те, що він вважає за потрібне. Ви щасливі з того? Я дуже щасливий. Ви знаєте, я зустрічаюся дуже багато з молоддю. Мене запрошують, і я з радістю йду. Після цієї зустрічі для мене свято. От свято, яке я довго цим святом живу. Скажемо, старший клас. І я раніше зустрічався, я ж секретар ЦК, завідуючий відділом, я зустрічався з молоддю, це була моя робота. Я дивлюсь, це різні, за 10 років, абсолютно різні люди. Ця молодь краще? Ця молодь, набагато. Краще? Набагато. Вона краща, ну, розумієте, ту молодь, може навіть так сказати, краще чи не краще, важко. Ту молодь не можна було пізнати, хто вона є. Вона була зашорена і закута в статути комсомольські і все інше, що вона не висловлювала своєї позиції, своїх думок. Коли я йшов на зустріч з комсомолом, як це секретар ЦК задавати запитати? Як? Я зараз приходжу, ще президентом офіційно виконував обов'язки, приходжу туди, будь-які запитання, ну про все, про любов, про секс, про політику. Причому ніхто не соромиться цього. Немає цього, що в нас цього немає, що ми загалом, що в нас щось інше. Це абсолютно нормальні люди. З Леонідом Даниловичем у вас були різні стосунки. І дуже хороші, і такі собі не дуже. А як зараз? Зараз стосунки, я вважаю, у нас абсолютно щирі. Тобто у нас нема такого, ну, сюсюкання є таке, знаєте, що щось там оплакувати щось, або що, ну, от така ситуація, там, зібратися, поговорити, говорити про те, що в Україні так, що так, що так, погано чи там добре. Ми не маємо абсолютно нормальну людину двох політиків. Він радиться з вами? Ну, ви знаєте, я в одній із розмов їм сказав, що можна радитися, а можна і не радитися. Тому що він відповідає за все. Це його право. Але сказати, що ми зовсім, ну, не міркуємо навколо проблем України, це неправильно було б. Ми міркуємо. Ви на ти чи не ви? Ну, ми були і на ти, і на ви, по-різному. Ну, а зараз? Зараз, ну, коли так нема, ну, оприлюднення, то ми можемо і на ти. А коли, звичайно, на якомусь засіданні або на зустрічах, де присутні люди, ну, ми поважаємо людей. І етикет. Етика є чисто така президентська, що потрібно показувати приклад поваги. Один до одного. Михайло Сергійович Горбачов всьому світу показав свою дружину. Вона з ним сюди їздила, всі її приймали на вищому рівні. У вас дуже красива дружина, дуже красива, але ви ніколи, майже ніколи її нікому не показували. Чому?
Бачите, це я от за своєю природою я показував. От я не те, що, знаєте, є, скажімо, чоловік і сказав, ти, мовляв, сиди, а я сам. Я навпаки. Я її інколи навіть підштовхував. Але в неї настільки своя філософія, в неї є одне. Вона каже, я можу говорити з будь-ким про дітей, про онуків. Я можу говорити про свою роботу, яку я люблю. Але в політику, в ці іміджі, я не хочу йти. Ще рано. Я їй кажу, ну, рано, але треба ж комусь чогось починати. Тому що так буде рано і наступному президенту, і через 10 президентів. Все буде рано. Ну, нехай, каже, це буде після мене. І от зараз вже здається, ну, вона не несе, і я не несу цієї відповідальності, яку ми несли за кожне слово, тому що прислухаються з особливою увагою. Вона має завжди застереження. Вона не хоче виходити з якимись запитаннями такого загального політичного характеру на люди. А якщо, каже, когось цікавить моя родина, ну, каже, я не думаю, що вона дуже когось цікавить. Наостанок, Леоніда Макаровича, коли стільки позаду, скажіть, політика – це все ж таки брудна річ чи ні? І раніше, і зараз я вважаю, що не є політика, а є політики. Політика і політики – це далеко не одне і те ж. Політика – це наука. Чому дуже складна. І як наука, як система поглядів і практичних дій, вона не може бути брудною. Політику роблять брудною брудні люди. Коли заходять в політику в брудному одязі і в взутті також в грязюці. Це неминуче буде брудною та політика. Тому робити висновок про політику і про політиків, інтриги, шантажі, купівля, підкуп, підслуховування, ну, скажімо, записи різні, слідкувати за кожним кроком, це роблять люди. Але коли визначається стратегія розвитку держави, ото є політика. Коли визначаються закони, за якими має жити держава, ото є політика. А ті, хто приходять, вони або допомагають, або заважають. Якщо допомагають, то вони довго живуть і довго працюють. Заважають, вони йдуть на відпочинок. То є такі закони. Закони політики. Закони, яких треба дотримуватись і поважати політику як серйозну справу. Тому що якщо ми приймемо на озброєння філософію, що політика – брудна справа, то виникає запитання, чого ж люди займаються політикою? Навіть якщо політика – брудна справа, то будь-хто, хто в політиці, є брудною політичною особою. Але це нонсенс. Це нонсенс. Це неможливо. Тому я ділю, повторюю, політику і політиків. Леоніду Макаровичу, в ці святкові дні, напередодні вашого ювілею, багато людей, в тому числі мільйони телеглядачів, які нас зараз дивляться, захочуть щось вам побажати. Але мені хотілося б, щоб зараз ви побажали щось тим, хто вам вірить, хто вас любить і хто дивиться цю телепередачу. Ну, 2004 рік – рік високосний, і він, як правило, складний для людей, чогось така філософія існує. Але я хочу побажати всім щасливого року, щасливого, мудрого, виваженого життя для кожного. Тому що життя творимо ми. І хочу побажати, аби кожна людина дивилася на світ не тільки своїми очима, а очима тих поколінь, які стоять за нами. Кажуть, чим людина має більший життєвий досвід, тим більше її в очах мудрість
поколінь, які стоять за нею. І от коли ми дивимося на світ з відповідальністю за тих, хто за нами, і за тих, хто перед нами, тоді ця відповідальність переростає в мудрі поступки. Так я хочу, щоб побажати, аби таких поступків мудрих було більше, аби ми знали, що тільки наші поступки, тільки наші дії можуть зробити життя кращим. Хай для всіх це життя буде щасливим, приємним, і рік 2024 буде для нас найкращим з усіх років, які ми прожили. Хай щастить!